Відповідний карантин народив новий проект громадського простору, що вів активну роботу вживу у Смілі. Реальні заходи припинились і розпочались онлайн-зустрічі. Їх організатором виступив Анатолій Литовчак. В прямому ефірі можна було поспілкуватися з відомими творчими українцями. Нині відбула вже перша зустріч вживу під зеленими шатами. Спільний проект активіста та міського парку культури та відпочинку називається «Культурний простір». Її гостя – Любов Дяченко-Лисенко. Відкувати такі зустрічі вже в якомусь постійному, регулярному форматі. Хотіли би започаткувати, щоб це було все літо, весь теплий літній сезон на свіжому повітрі, в парку, в цій приємній культурній атмосфері. Тому ми дуже вдячні, що ви до нас завітали, що ви започаткували, відкрили цей формат. Дуже надіюсь, що він буде успішним і дуже частим. Любов Дяченко-Лисенко є науковим кореспондентом Національного центру «Мала академія наук», викладачем українсько-російської мов, членом національних спілок журналістів та краєзнавців України, здобувачем ступеня доктора філологічних наук у сфері східнослов'янських мов, автором міжнародної програми розвитку молодіжної науки в територіальних громадах. При таких званнях і ступенях для всіх вона – пані Люба, проста і легка у спілкуванні. Велика честь, велика відповідальність. І велика радість бути сьогодні разом з вами, тому що всі свої перемоги я присвячую завжди своїм рідним, друзям і смілянам, тому що Сміла – це дуже потужне місто, тут багато творчих людей. І немає значення професія, вік, стать, людей творчих дуже багато. Творчого доробку у пані Люби дуже багато. Більшою частиною – це ґрунтовні дослідження, наукові праці. Та вона вміє подати слухачу свою роботу доступною мовою і навіть дисертацію. Я дуже люблю свою тему, і мене друзі підтримують, і колеги, і знайомі, і рідні. Я досліджую мову українських народних казок, тому що українські казки формують нас. З дитинства ми живемо от в цьому світі казок. І я хотіла читати уривочки зі своєї докторської дисертації, але я вас пожалію, мої ви хороші. Власні статті гості та доробки її учнів друкують як у наукових записках Малої академії наук, так і в місцевих виданнях і збірках. На рахунку пані Люби і створення підручника. Один з таких вагомих результатів співпраці – це ось така книга «Традиційні та нестандартні уроки з української мови і літератури, 7 клас». Це в Тернополі вийшла ця книга. Ми в співавторстві з моїм колишнім студентом. Я рада, що в мене багато учнів, студентів, і ми об'єднуємося, і ми створюємо цікаві проекти, ми підтримуємо один одного і допомагаємо вийти на інші якісь проекти людей. Ми написали цю книгу в співавторстві з Сергієм Миколайовичем Коваленком. Є такий мій студент, колишній магістр української мови і літератури, він зараз працює в 11-й школі. І ми з ним створили таку книгу. Нас дуже підтримали, були схвальні відгуки, у видавництво зверталися вчителі, чи можна придбати цю книгу. І ми планували зробити далі 8-й, 9-й, 10-й. Ну, в нас не склалося, тому що я багато займаюся своєю докторською дисертацією, а для того, щоб написати таку книгу, в нас на неї пішло більше року. Користується великою популярністю доробки пані Люби не лише в Україні, а й далеко за її межами. Має вже містки дружби і співпраці. Але до мене звертаються представники інших міст України. На мене зараз почали виходити активно представники українських діаспор. І там теж є школа, от, наприклад, в Мадриді, в Іспанії, я спілкуюся зараз з ними, 9 українських шкіл. І вони дуже хочуть співпрацювати з Україною, вони хочуть співпрацювати зі школами, університетами і таке інше. При всій своїй завантаженості вона не може відмовити видатним поетам та письменникам. Твердить, має за честь писати передмови та есе до їх збірок. Я дякую Богові, що ми з Василем Івановичем дружили, ми багато спілкувалися. І коли він мені казав, що Любов Миколаївна, я хочу, щоб тільки ви писали передмову до моєї книги, я якось теж соромилася, думаю, Боже, 60-х, така людина, така постать. Кажу, Василь Іванович, хочете, я вам в Черкасах знайду ще когось в Києві, я не знаю, у Любові. Ні-ні-ні, Любов Миколаївна, ви смілянка.
я хочу, щоб ви писали передмову. І ось ця книга про свічі громничі, вона, на щастя, вийшла за життя Василя Івановича. Я написала передмову, була презентація. Спілкуючись із великою кількістю поетів і письменників, пані Люба й сама вирішила спробувати свої сили. Пише науково-фантастичну прозу. Її твір увійшов до альманаху смілянських літераторів «Клекіт». Уночі щось невідоме обережно тиснуло на її свідомість. Вона відчувала якесь напівзабуття і ще захоплююче почуття польоту. Майнули краєвиди, ґрунти, зелені ліси, джерела. У душі, накоплюючись, бринів неспокій. Несподівано перед очима з'явився величезний екран, але не як технічна споруда, а начебто примхливе тонке сріблясте полотно. На ньому висвітились яскраві літери. Якою то абеткою намагалася вона аналізувати ситуацію у сні, та мозок чинив опір. Тоді десь здалеку полинув жіночий голос, як у мами, майнула думка. Запам'ятай, дочко, запам'ятай, дитину, це дуже важливо. На екрані знову виникли букви «Блакитне щастя для жовтої країни». Потім все зникло, і вона побачила, як всі попередні краєвиди стягнулися до якогось центру. Це була мапа величезних розмірів. Що це? І пронизало холодом від здогадки. Один з регіонів давньої Арати Ортанії. Величезний острів на старовинному руслі Танаїса, на межі між росами та диким полем. Творчий вечір Любов Дишенко-Лисенко відкрив цикл зустрічі у культурному просторі. Незабаром на свіжому повітрі у міському парку культури буде нагода поспілкуватися іще з рядом цікавих творчих людей.